Старий парк – один із найстаріших парків Тернополя, засаджений наприкінці 19 століття і є визначною пам'яткою садово-паркового мистецтва. В радянський період використовувався як меморіальний парк для вшанування учасників Другої світової війни. На даний момент елементи благоустрою, меморіальні об'єкти, зокрема пагорб слави, в аварійному стані. Цьогоріч планується реконструкція. Проект реконструкції відбуватиметься в три черги. Тобто сам парк ми ділимо на вхідну зону, центральну алею і реконструкцію пагорбу слави. Першочергово вхідна зона, яку ми наповнюємо місцями для відпочинку дорослого населення і дітей. Робимо цей простір більш доступним загальному. Під час створення концепції архітектори надихалися зарубіжним досвідом. Основним завданням поновлення старого парку є позбутись радянського ідеологічного стилю. Перша – це є реконструкція самої алеї і як таких суттєвих змін в самій структурі парку не відбувається. Тобто є протоптані доріжки, на цих самих місцях ми прикладаємо нове покриття. Ну, а надалі йде обговорення. Реконструкцію планують почати цьогоріч. Зараз збирають усі необхідні документи. Наразі заплановано провести капітальний ремонт входу в старий парк зі сторони вулиці Шухевича з облаштуванням інклюзивного дитячого майданчика.